Олена родом з Чернігівщини, але через повномасштабну війну переїхала до села Червоноволодимирівка Миколаївської області. Жінка чекає на повернення з полону свого сина Володимира. Згадує, як в листопаді 2021-го не змогла відмовити його йти в армію. Я зайшла слідом за ним, кажу, ти що робиш? Він, мама, все нормально. Я кажу, не роби цього. Ну, він мене не послухав. А в лютому 2022-го чоловік вже був у Маріуполі. З початком повномасштабної війни стримував російських окупантів поблизу заводу Ілліча. Ми спілкувалися, він мені каже, мама, упала ракета, каже, 7 метрів від мене. Ну, нічого страшного, все нормально. Кажу, контузило. Він, та ні, чуть-чуть. Згадує, як син розповів, що потрапили в оточення росіян. Кажу, синок, ти в мене башковитий хлопчик. Виведеш своїх хлопців, хай, кажу, вас Бог береже. І він буквально через півтора-два часа дзвонить, каже, мама, ми в лісі вже. Тоже часа через 2-3 він дзвонить, каже, мама, ми вже в Маріуполі, у військових українських. Каже, спілкуватись виходило не часто. 11 квітня він дзвонить і каже, мама, забирай дітей і уїжджай з Чернігова. Я кажу, синок, не уїду я. Він, я тобі вийшлю гроші і уїжджай. Ну, ми договорилися з ним, що він буде дзвонити, щоб йому не заважати. 12-го немає, 13-го немає, 14-го немає зв'язка. 15-го дзвона донька і каже, мама, коли Вова дзвонив тобі? Кажу, в понеділок 11-го. Каже, їх взяли в полон. Далі, каже, в російських пабліках впізнала кофту сина на одному з фото. Я роблю скріншот цієї фотографії, відправляю доньки, я кричу, верещу. Вона каже, мама, успокойся, кофта наша. Ну, каже, то не Вова. Тих же російських пабліках впізнала сина, потім знайшла і в непідтверджених списках. Після цього, каже, зверталась до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, військову частину «Червоний Хрест». Спочатку Володимир вважався зниклим безвісти. 13 жовтня 22-го року мені підтвердили, що він в полоні, і 15 травня 23-го року ще раз підтвердили, що він в полоні. В якийсь момент навіть наважилась написати листа сину, вмовили знайомі, однак безрезультатно. Як розказували люди, що теж мама там написала синові письмо, його побили до полусмерті. Я кажу, я не ризикну, я ж не врех, кажу, своїй дитині. Я боялася, довго писати, я боялася. Вроді рука підіймалася написати, а тут і опускалася. Попри негоду, жінка вчергове їде на зустріч до координаційного штабу в Києві. Сподівається, що під час наступного обміну вдома опиниться і її син. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.